Давай. Не обсудно. Закрити задній шип. Вимкнути вентилятор. Вентилятор. Насос хай робить. Насос вже включений, так же? Почекати 5 секунд. Уже пройшло. Відкрити дверцята 2. Так. Ну, так все воно правильно є. Давай догружаємо тепер дерева. Давай дерева. Там можна мочка в стороночку. Ну, так, звісно, дрова не такі вже вони калорійні. Ну, нічого. Ну, дрова. Ну, так написано взагалі все, і стружка, і мокрі. Да воно все горить. Все буде горіти. І мусор. Я вже мечтаю, може отих накидати? Вишні чи чого? Не треба, це шашлики будуть жарити. Шашлики. Ну, гвозди гореть не будут, конечно. А сейчас добавить, что не надо? Все. Тут тише. Да нет. Теперь что? Закрываю. Закрываю заслонку, так? Вот сюда. Нет, я уже закрыл. Сильнее треба было бы закрыть эту штучку. Не надо. Да, перекрити витяжний шибер димоходу. Туда. Вімкнути вентилятор. Котел працює в нормальному режимі. Да. Это що, обороти додаєте? Ну да, турбіна згонить воздух і потім буде сильніше горіти. Умно. Умно.